Без перебільшення, сьогодні медична сфера – це головний захисник громадян у боротьбі з пандемією. Однак поруч із кризовими епідемічними викликами, наявність якісних медичних послуг – це запорука здоров'я наших громадян. У цьому переконаний перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Мирослав Білецький. 20 лютого з робочим візитом він відвідав Хуську та Тячівську лікарні. Серед пріоритетів – реалізація проєктів з комплексним покращенням стану приймальних відділень цих медустанов. Екстрені приймальні відділення – це проєкт, який фінансується з державного бюджету в рамках великого будівництва. Зараз він вже реалізований майже на 90%. Тут є в нас приймальні відділення, є операційні кімнати, є реанімації, є передопераційні, є кімнати огляду, сучасне обладнання, це як рентгенапарати, УЗІ, МРТ, КТ. Тут надзвичайно хороше сучасне обладнання, яке дасть можливість оперативно встановити діагноз і визначитися із пацієнтом, куди потім і після стабілізації його стану, куди потім в профільне відділення його направляти. У Хусті хорошими темпами реалізується саме такий проект президентської програми «Велике будівництво з покращення надання медичних послуг». Разом із комплексним ремонтом тут передбачено і значне поліпшення матеріально-технічної бази. Це і комп'ютерна томографія, рентген-апарат, УЗД-діагностика, а також повний пакет надання невідкладної екстреної допомоги – операційні та реанімаційні блоки. Обласне керівництво взяло напрямок на покращення матеріально-технічної бази всіх лікарень, не тільки опорних, але всіх. Закупка обладнання, ремонти відділень. Нашим медикам треба дати хороші умови для праці, тому що зараз все ляло на їхні плечі. І вони знаходяться в надзвичайно великій групі ризика. Тому нам всім разом треба їм допомагати. І дотримуючись санітарних норм, до чого я всіх закликаю, в першу чергу, це також для підтримки ми робимо в першу чергу медиків. І для свого особистого здоров'я, звичайно. Наразі цей об'єкт готовий майже на 90%. Попереду завершальні етапи будівництва та встановлення сучасного обладнання. Мирослав Білецький переконаний, що вже в найближчі декілька місяців об'єкти будуть повністю завершені.